Підбиваємо підсумки доби традиційно у цій порі. В студії працює Світлана Комлєва. Вітаю. І далі коротко про головні теми випуску. Захист прав людини – регіональне представництво. Приймали рішення сесійне засідання. Без тютюну – негативний вплив паління. Навчання медиків, профілактика та лікування. Лікарські трави, дари природи. Унікальна виставка «Богородиця на полотні». Нідерланди ратифікували угоду про асоціацію Україна-ЄС. Голосування проходило без обговорення. Депутати голосували вставанням, оскільки у Нідерландах не застосовується електронна система. За попереднім підрахунком, 50 депутатів за ратифікацію угоди, 25 були проти. Дебати з цього питання відбулися 23 травня, і тоді вже було зрозуміло, в парламенті є більшість на підтримку угоди. Схвалення ратифікації в Сенаті залишилось останнім законодавчим кроком, який розблоковує офіційний запуск асоціації Україна-ЄС. Минулої доби російсько-терористичні формування здійснили 44 обстріли позицій Збройних сил України, з них 8 із забороненого Мінськими угодами озброєння. Один військовослужбовець загинув, ще 5 отримали поранення. Про це повідомили в прес-центрі штабу АТО. В Україні оголосили мобілізацію офіцерів запасу. Формально вона буде називатися не мобілізацією, а закликом на службу офіцерів запасу. Служити офіцерам запасу доведеться 18 місяців. За словами представника Генштабу Збройних сил України Артура Артеменка, глава Міноборони Степан Полторак підписав відповідний наказ. Під мобілізацію потрапляють українці до 43 років, які закінчили військову кафедру, пройшли курс підготовки за програмою підготовки офіцерів запасу і мають первинне офіцерське звання і вищу освіту. Тим, хто отримав повістку, але не прибув на пункт збору, загрожує відповідальність відповідно до законодавства. З моменту свого затримання розпочав голодування міський голова ЧОПа Валерій Самардак, якого затримали нібито за вимагання хабара від підприємця. Про це пише журналіст Лариса Ступак. За словами журналістки, голова міста повідомляв про його систематичне переслідування з боку управління захисту економіки. Нагадаю, СБУ, Нацполіція та прокуратура під час спільної операції викрили на хабарі чиновника міськради та місцевого депутата, які нібито організували корупційний механізм виділення в оренду комерсантам земельних ділянок. Стосовно якої розглядається клопотання підозрювала Самардак. Клопотання до початку розгляду будуть якісь клопотання, характеристики. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави в розмірі мільйон. Такий вирок оголосили в Ужгородському міськрайонному суді затриманому меру ЧОПа, якого підозрюють у одержанні неправомірної вигоди. Прокурор запевняє, міри необхідні, аби підсудний не подався в біги від слідства. Особа займає відповідальне становище, тобто є міським головою міста, яке знаходиться на кордоні з іноземною державою. Може здійснити переміщення через державний кордон України з метою приховування від органу досудового розслідування та суду. В свою чергу затриманий мер з вироком суду не погоджується. Запевняє, хабара не брав, а гроші підкинули. Мечені гроші підкинули. І головне, положив купюри там, ці 200, як мені кажуть, 200 гривень, в якомусь конверті, на якомусь видному місці. Хтось із вас ложить на видному місці? Нагадаємо, звинувачують мера у отриманні неправомірної вигоди за встановлення торгових кіосків у місті ЧОП. Під час обшуків у квартирі чиновника нібито знайдено конверт мічених грошей. Підсудний запевняє, підставили через неприязні стосунки правоохоронців до нього. І все робили, і робимо, і будемо робити в правовому полі. А то, що ми неудобні деяким з определених структур чиновникам, для мене це не секрет. Провокація, яка вже веде около року. Є документи у мене, які можуть підтвердити це. Зі сторони определених спецорганів, один із них присутствує тут, я розумію. Пан Самардак каже, неодноразово звертався і до вищих інстанцій зі скаргами на роботу начальника економічного відділу поліції. Вказав і на слідчого прокуратури. Прокурор коментує слова Валерія Самардака так. Це спосіб захисту. Сторона захисту підсудного апелювала хронічним захворюванням серця, недостатністю доказів у причетності до злочину, позитивними характеристиками, однак у вагах Феміди клопотань з боку прокуратури виявилось більше. Тож до початку суда за кримінальним провадженням міському голові ЧОПа доведеться сидіти під вартою або ж внести заставу розміром мільйон гривень. Хоча на суді чиновник зауважив на своєму скрутному фінансовому становищі. Також у знак протесту чиновник оголосив голодування. Кодексу таке вже не їм, я собираюсь продовжувати далі. Чому? А в знак протесту.
Варто додати, цього дня обирали запобіжний захід і до інших, хто проходить по справі, яких затримали, власне, на отриманні $3000 від підприємця. А це головний архітектор міста Денис Ганзел та депутат Чопської міськради, заступник міського голови Віталій Русин. Кримінальне провадження по фігурантам у справі відкрито за частиною 3 статті 368. Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Посадовим особам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади на строк до 3 років з конфіскацією майна. У Мукачеві при спробі збуту чергової оптової партії опію затримали кримінального авторитета зі спільниками. Припинили діяльність потужного групування, яке оптом реалізовувало важкі наркотики, співробітники СБУ під процесуальним керівництвом прокуратури. Правоохоронці встановили, що кримінальний авторитет організовував виготовлення екстракційного опію у приватному будинку. Разом зі спільниками він збував великі партії наркотику постійним клієнтам. Під час спроби збуту 240 кубів наркотику співробітники СБУ затримали авторитета разом зі спільниками у центрі Мукачева. Наразі тривають невідкладні оперативно-слідчі дії. Досі не дала добро. На сесії сільської ради Мукачівського села Верхня Визниця вже вкотре розглядали питання виділення землі під будівництво центру, де планують надавати послуги з лікування, діагностики та реабілітації дітей з синдромом Дауна, ДЦП та вадами зору. Втім, поки громада не дає на це згоду. Чому люди проти та що кажуть забудовники, дивіться у сюжеті Євгенія Пасічника. 30 травня у сільській раді Верхньої Визниці відбулася сесія. Одним з головних питань, яке обговорювали під час засідання, було виділення землі під будівництво реабілітаційного центру з використанням іпотерапії для дітей. Нам у громаді жити, нам тут наші діти будуть жити. Якось треба вирішити з людьми. От треба вирішити. Ми не маємо нічого проти, що да, добре, построїться там реабілітаційний центр, будуть надходити кошти. Немалі кошти. Немалі кошти від різних там податків, того будуть надходити в сільську раду, будуть робочі місця, бо то так було. Ну, але якось треба вирішити з громадою. Моя позиція така. На попередніх зібраннях, які відбувалися ще минулого року, до спільного рішення так і не прийшли. Процес гальмується, я думаю, більш за все тому, що люди не ознайомлені з цим проєктом і вони не знають, що тут взагалі планується 100%. Подальшому це для громади принесе лише великий позитив, тому що будуть фінансові надходження до місцевого бюджету, буде розвинена інфраструктура, будуть створені нові робочі місця. За словами сільського голови, у громади села є побоювання, що на виділеній землі зможуть збудувати щось інше, а не реабілітаційний центр. Тому питання виділення ділянки стоїть на місці. Ну, бояться люди чого? Бояться люди, що можуть перепродати ту землю, або можуть там щось огородити, щось побудувати, там, якісь, я не знаю, якийсь ресторан, якісь беседки там поставити, що нікого туди допускати не будуть або ще щось таке. Для самого села поява закладу – це створення нових робочих місць та надходжень до сільської казни, що означає розвиток населеного пункту. Плюси будуть, якщо він буде, якщо буде, то да, дійсно будуть робочі місця, тому що будуть, тому треба там і обслуговування, якщо буде там іпотерапія, значить там будуть і коні, треба буде якихось обслуговуючий персонал. Будуть надходження, і звісно, буде все платити і земля, будуть все платити і податок за будівлі, і взагалі всі податки будуть йти до нас. Реабілітаційний центр, який планують тут побудувати, має на меті надавати послуги з лікування, діагностики та реабілітації дітей з синдромом Дауна, ДЦП, вадами зору. Наприкінці сесії представники громади та реабілітаційно-рекреаційного центру «Росинка Карпатія» домовились незабаром зустрітися з мешканцями села, щоб детально роз'яснити переваги від появи такого центру. Я думаю, що при наявності представників як інвестора, так і нашої компанії, всі такі питання, які виникають стосовно то, чи не буде там побудовано щось друге, не по призначенню, чи не продасться земля і тому подібне, вони пропадуть. Тож варто сподіватися, що на наступній зустрічі все ж таки вдасться досягти консенсусу. За кошти з Державного фонду регіонального розвитку на Закарпатті побудують та проведуть реконструкцію більше 70 об'єктів. Усього планують витратити на ці роботи майже 137 мільйонів гривень. Левову частку цих грошей виділить держбюджет. Серед проєктів – реконструкція будинків культури, систем опалення, ремонт дитсадків, амбулаторій та інших соціальних об'єктів, відновлення автомобільних доріг, злітно-посадкової смуги Ужгородського аеропорту тощо.
В області почали будувати дорогу до нового пункту пропуску. У селі Велика Палець Виноградівського району дорожники почали будівництво нової сучасної дороги до українсько-угорського кордону, де незабаром буде відкрито новий міжнародний пункт пропуску «Велика Палець-Нодьгодош». Дорожники вже почали будівельні роботи, їх виконує українська компанія з австрійським капіталом, яка виграла тендер. Планується, що до 1 вересня цього року дорога буде зроблена. З угорського боку вся інфраструктура вже готова. Після цього Закарпаття отримає новий міжнародний пункт пропуску на українсько-угорському кордоні. В Україні відкриють нові пункти пропуску на кордоні з ЄС. Президент Петро Порошенко доручив Кабінету міністрів вжити заходів для відкриття нових пунктів пропуску на державному кордоні з країнами-членами Європейського Союзу. Сприяти розвитку інфраструктури пунктів пропуску, будівництва, реконструкції, ремонту під'їзних автомобільних доріг до таких пунктів. Також уряду доручено забезпечити реконструкцію та належне облаштування пунктів пропуску для підвищення пропускної спроможності. У тому числі розглянути питання про збільшення кількості смуг руху для громадян і транспортних засобів. Президент розпорядився вжити заходів щодо поширення практики здійснення спільного прикордонного контролю в пунктах пропуску через державний кордон України з Польщею, Словаччиною, Угорщиною та Румунією. На Закарпатті запрацювало регіональне представництво Уповноваженого з прав людини у Верховній Раді України. Відтепер краяни, які потребують допомоги у вирішенні певних проблем, можуть звернутися до регіонального представника, а не їхати до столиці. На першому прийомі Уповноваженого були й мої колеги. Задля доступності прийому громадян Уповноваженого з прав людини в Верховній Раді в кожній області відкрито відповідні регіональні представництва. На Закарпатті офіс вже розпочав свою роботу в будівлі Закарпатської обласної ради та провів перший прийом громадян. Представництво, воно утворюється відповідно до закону України про Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини для забезпечення ефективної діяльності Уповноваженого та доступу здійснення прийому громадян у віддалених від міста Києва адміністративно-територіальних одиницях. У своїй роботі представництво керується виключно Конституцією, законами України та міжнародними договорами у сфері захисту прав людини. Завданням регіонального представництва є не тільки прийом громадян, але й моніторинг додержання конституційних прав і свобод людини. Роз'яснення за дорученням уповноваженого заходів, які має вжити особа, що подала звернення, а також безпосередня участь представництва в разі виявлення порушень прав людини. Загальна координація регіонального офісу уповноваженого – це розгляд звернень, це прийом громадян, це захист персональних даних, це захист права на доступ до публічної інформації, складання протоколів про адміністративні правопорушення, представництво інтересів в суді. Також це є моніторинг судових засідань, моніторинг місць несвободи. Я вважаю, що такий офіс, такий прийом – це закономірне явище і вкрай потрібним. Знаєте чому? Тому що прокуратура втратила загальні права нагляду, і тепер осталося так, що без прокуратури потрібний інший компенсуючий орган у будь-якій державі. В разі, якщо звернення громадянина отримує підтвердження порушень прав людини, представником уповноваженого складається відповідний протокол, який в подальшому направляється на розгляд до суду. Далі ж справа за українською фемідою. Про зміни у законодавстві, які стосуються захисту прав дітей, розповіла на прес-конференції керівник служби у справах дітей Закарпатської ОДА Світлана Якімеліна. Також напередодні Міжнародного дня захисту дітей посадовець розповіла про те, скільки в області прийомних родин та закладів сімейного типу. Тему продовжать мої ужгородські колеги. Закарпатська область – одна із небагатьох в Україні, де спостерігається значний ріст народжуваності. На сьогодні дітей віком до 18 років в області понад 291 тисяча. На жаль, з них станом на 1 квітня 2017 року 2245 – це діти-сироти або позбавлені батьківського піклування. З цих 2245 дітей, у нас, щоб ви розуміли, більша частина – це діти, які проживають у сім'ях своїх бабусь, дідусів, тіток і так далі. Тобто це 1508 дітей або понад 67%. І ще у нас 409 дітей – це проживають у дитячих будинках сімейного типу. Однак, як зазначила керівник служби, за останні роки в області зменшується кількість дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, що перебувають на утриманні інтернатних закладів із 433 у 2013
2016 році до 269 у 2017 році. Важливу роль в цьому відіграють прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу. У нас 409 дітей це проживають у дитячих будинках сімейного типу. У нас на сьогоднішній день нараховується 46 дитячих будинків сімейного типу та 62 прийомні сім'ї. Із цих 46 дитячих будинків сімейного типу, 20 – ті, які переїхали із Східної України в зв'язку з подіями, які відбуваються на Сході України. І також три прийомні сім'ї маємо переселенців. Що стосується усиновлення, то з початку року свої нові сім'ї знайшли 29 маленьких закарпатців, з них 20 в українських родинах та ще 9 в іноземних. На жаль, як констатує посадовець, бувають випадки розусиновлення, тобто повернення дітей подружнім парам. Таких у минулому році було 3. Аби ж усиновити дитину, подружжя повинно виконати ряд вимог, передбачених законодавством. Обстеження житлово-побутових умов, також пройти навчання. А також обов'язково це те, що на кожного члена сім'ї, на тата, на маму і на цих трьох дітей є один прожитковий мінімум. Ця сума не за останній місяць, а за останні 6 місяців. Упродовж останніх 10 років в області також зменшується кількість підоблікових дітей, які проживають у функціонально неспроможних сім'ях. Таких стало менше у 2 рази, і сьогодні це 706 дітей у 292 закарпатських сім'ях. Важливим є змінами в законодавстві стосовно дітей, які зазнали фізичного та психологічного впливу через бойові дії на сході України. Для них уряд передбачив додаткову фінансову підтримку. Щорічно від шкідливого впливу тютюну помирає біля 6 мільйонів курців у всьому світі. До 2030-го цей показник може сягнути вже 8 мільйонів. І мова йде не лише про доросле населення. Багато людей починають палити ще у підлітковому віці. Аби змінити таку статистику, у всьому світі проводять Міжнародний день відмови від тютюну. Про шкоду від тютюнопаління та чому варто відмовитись від цієї залежності – дивіться далі. Вона складається із понад 500 інгредієнтів, переважна більшість яких – це отрути. Окремі з них входять до складу ракових паличок. Із сигаретною затяжкою організм споживає свинець, формальдегід, ацетон, отруєний окис вуглецю. Та навіть миш'як і ціаніт. І близько 30% підлітків Закарпаття вже спробували на смак ці речовини. В основному через емоційну нестійкість. Перша спроба курити зазвичай відбувається у межах 10-11 років, і це молодший підлітковий вік. І в цей період виникає прагнення відчувати себе дорослим, прагнення бути, зайняти певний статус у класному колективі. Незважаючи на просвітницькі заходи та лекції курців-підлітків, це не зупиняє, а будь-які заборони і взагалі мотивують діяти всупереч. Тому тут важливо переконати дитину, що будь-які негаразди можна вирішити і пережити без цигарки. Вдатися до алкоголю, до куріння – це є певний спосіб відходу від якоїсь проблеми, уникнення цієї проблеми. Для молодого організму підліткового, звісно, це певною мірою якийсь вихід. Тому наголошувати на тому, що це не єдиний вихід і далеко не найкращий, а один з найгірших виходів із складної ситуації, а важливо аналізувати, знаходити якийсь компроміс. Мовою статистики, лише 7% курців можуть кинути палити самостійно, інші потребують медичної допомоги. На сьогодні в обласному наркологічному диспансері близько 70% пацієнтів, які окрім нарко- та алкозалежності, паралельно лікуються і від тютюнової. Нікотинзамісна терапія або кодування там психологічне, там може бути акупунктурою лікування, да, там психотерапія, якісь автотренінги. Ну, такий от із медикаментозних саме. А поки сигаретні компанії заробляють шалені гроші, їхні клієнти втрачають життя та здоров'я. Щороку через паління помирають 6 мільйонів курців. До 2030-го ця цифра може збільшитися до 8. Але тим, хто ніяк не може кинути цю згубну звичку, варто нагадати і про пасивне паління. Коли ви шкодите не тільки власному здоров'ю, а й тим, хто поруч вдихає сигаретний дим. Постійні стреси, нервове напруження, нераціональне харчування, шкідливі звички, пасивний спосіб життя, невчасна діагностика. Це далеко не весь перелік причин, що призводять до захворювання серця та судин. Як наслідок, маємо невтішну статистику, дедалі більше людей помирає через інсульт чи інфаркт. Про здоров'я серця та судин закарпатців потурбувались і європейці, як саме знає Анна Товт. Інфаркт та інсульт – найбільш поширені недуги, від яких помирають закарпатці. Рівень смертності від серцево-судинних захворювань стрімко зростає. Найчастіше помирають
чоловіки. Статистика смертності є жахливою. До 70% наше населення помирає від серцево-судинних подій. Найперші убивці нашої популяції – це гіпертонічна хвороба і ішемічна хвороба серця, яка веде далі до інфарктів і інсультів. Саме цікаве, що ці хвороби, які можна уникнути або хоча б контролювати. Щоб попередити хвороби серця та судин, зменшити ризик виникнення ускладнень та рівень смертності, в Закарпатській області проходять навчання лікарів первинної ланки. Моментом консультування, моментом адекватного ведення пацієнта з гіпертонією і так далі. Тобто саме цей проєкт розрахований на те, що ми тренуємо сімейних лікарів і медсестер області біля 700 в кількості такі, і біля 700 або 800 у нас людей пройшло тренінги по екстреній медичній допомозі, тобто швидка медична допомога. Таким чином у нас закінчується проєкт, більше тисячі людей наших медичної еліти, первинної ланки і екстреної медичної допомоги пройшла ці тренінги. Усе це в рамках проєкту Світового банку Євросоюзу. Навчання проходять по всій області. Більшість лікарів проходили навчання в обласному тренінговому центрі «Євракт». Це не лекціювання, а пасивне слухання, а це все ж таки постійна жива бесіда, дискусія і ще певні моменти – демонстрації, моменти ігрових, рольових ігор, моменти віртуального пацієнта ми розбираємо з ними. Тобто такий спосіб у нас проводиться навчання. Стараємося донести до них нові дані по профілактиці, скринінгу та веденню хронічних хворих пацієнтів з серцево-судинними захворюваннями. Чому саме серцево-судинними захворюваннями? Причин, які призводять до серцево-судинних хвороб, багато. Серед них віковий фактор, на першому місці – спосіб життя. Фактори ризику тут на першому плані, і ми маємо це усвідомлювати. Звичайно, є керовані і некеровані фактори ризику. Некеровані – це, звичайно, вік. Нічого нікуди не тінешся, воно буде з віком посилюватися, погіршуватися. Це стать. У чоловіків цей ризик більше. Помирають чоловіки частіше від серцево-судинних подій у ранньому віці. По курінню, наприклад, ожирінню, фізичній активності, стресу, сімейному статусу, сімейному анамнезі, ми можемо сказати, що це дійсно фактори, на які можна десь якимось чином вплинути, і так само можна цим керувати, можна це діагностувати рано. Тому здоровий спосіб життя – одна з головних складових профілактики серцево-судинних захворювань. Як зменшити смертність від недуг серця та судин навчатимуть і лікарів Хуцького району. Найголовніше, щоб медики отримані знання в подальшому закріпили на практиці. Також у рамках проєкту Євросоюз планує виділити кошти на медичне обладнання закладів первинної допомоги. Сьогодні в Україні проходить зовнішнє незалежне оцінювання з математики. На виконання сертифікаційної роботи відведено 180 хвилин. Загальна кількість завдань – 33. Максимальна кількість балів, яку можна набрати, правильно виконавши всі завдання – 62. Протягом часу відведеного на складання тесту абітурієнт не повинен мати при собі будь-яких засобів зв'язку, пристроїв зчитування, обробки, збереження та відтворення інформації, друкованих і рукописних матеріалів, що не передбачені процедурою тестування. Також учасникам ЗНО під час написання тесту з математики заборонено користуватися лінійкою, лівцем, циркулем, калькулятором тощо. Результат роботи можна буде використати під час вступу до вищих навчальних закладів. За останні два тижні аудиторія українських користувачів Facebook зросла на 1,5 мільйона і станом на 30 травня становить трохи більше 8 мільйонів. За останні 8 років, з квітня 2009-го, аудиторія Facebook в Україні виросла у 130 разів. Раніше повідомлялось, що користуватись російськими ресурсами ВКонтакті, Однокласники, Mail.ru та Яндекс українці стали менше у 2,5 рази. Нагадаю, президент Петро Порошенко ввів в дію рішення Ради національної безпеки та оборони України про застосування персональних, спеціальних економічних та інших обмежувальних заходів, що передбачає заборону інтернет-провайдерам надання послуг з доступу користувачам мережі інтернет до ресурсів сервісів Mail.ru, ВКонтакті та Однокласники. Українці ризикують не отримати за кордону більше тисячі брендів. Українська митниця перестала пропускати деякі посилки з товарами, які були придбані в зарубіжних інтернет-магазинах. Як зазначається, це відбувається на підставі переліку об'єктів інтелектуального права, включеного до митного реєстру. Наразі українська митниця затримує тільки деякі товари, і поки що про повну заборону не йдеться. На Закарпатті триває всеукраїнський семінар працівників служб управління персоналом Державного агентства лісових ресурсів України.
поділитися досвідом, обговорити проблеми, з якими зіштовхуються кадровики у своїй роботі, та дізнатися про специфіку діяльності усіх лісництв України мали змогу й наші кореспонденти. Деталі дивіться у сюжеті. У лісовій сфері сьогодні працює більше 50 тисяч осіб. 6300 з них – керівники, близько 13 тисяч – фахівців, робітників найбільше – близько 25 тисяч. Звичайно, що здебільшого в лісову галузь йдуть працювати чоловіки. Але жінок також немало – біля 8,5 тисяч. Лісове законодавство змінюється з року в рік, а тому необхідність проведення подібних семінарів велика, переконана завідувач сектору з персоналу Державного агентства лісових ресурсів України Алла Святецька. Адже саме тут є можливість обговорити і уточнити для себе всі галузеві нормативно-правові та законодавчі метаморфози. Хоча, звичайно ж, є і курси підвищення кваліфікації. Відповідно до стандартів Європейського Союзу, людина, кожна людина, що працює на підприємстві, вона має раз в 3 роки підвищувати кваліфікацію. Тому у нас в системі лісового господарства зберігся Центр підвищення кваліфікації, який у своєму складі на базі цього головного підприємства існує ще дві філії. Це Чорноліська лісна школа і Карпатський регіональний центр, де готуються, крім підвищення кваліфікації, готуються ще робітничі кадри. На семінарі наголосили, що на керівні посади у лісовій галузі призначають людей з виключно профільною лісотехнічною освітою. Керівники державної лісової охорони повинні мати лісогосподарську освіту. На сьогодні в Україні 23 вищі навчальні заклади готують спеціалістів у цій сфері. Проте є чимало побажань щодо стимулювання державою роботи в лісі. Зараз у нас немає цільових направлень для працівників сільської молоді, для дітей працівників. Розумієте, людина, яка виросла на асфальті, не піде працювати майстром в ліс. Він не піде в 20-градусний мороз охороняти ці лісові угіддя. Чимало працівників лісових господарств здобувають наукові ступені. Це можна зробити в Харкові та Івано-Франківську. Зараз в науці кандидатів 37 чоловік от в нашому інституті, із них і 5 докторів, які в основному і складають школу наукову наших інститутів. У кожного за спиною по 30 років вже роботи. Окрім лісівників, ця сфера потребує і інших спеціалістів, наприклад, біологів. Також у нас є і біологи, які займаються фітопатологією. Так що тут і біологія в нас задіяна, і лісове господарство. Обговорили на семінарі тему мораторію на вивезення кругляка з України і про зміни, які відбулися в лісовому господарстві після цього рішення. Зараз в зв'язку з забороною експорту наші підприємства пішли іншим шляхом. Було закуплено на досить значну суму кожним підприємством понад 5-6 мільйонів обладнання з переробки деревини. І ми почали випускати в основному пиломатеріал, який йде на експорт. Тобто від заборони експорту наше підприємство досить збитків не понесли. На сьогодні, зазначають лісівників, одне з найпроблемніших питань – оподаткування цієї сфери. Близько 80% прибутку йде в державний бюджет. І хотілося б, щоб більше коштів залишалося на місцях. Значно хотілося б, щоб на підприємствах залишалося більше для їх розвитку. Тому що є багато речей, які підприємства можуть робити тільки за рахунок чистого прибутку. Навіть, скажімо, капітальне будівництво лісових доріг, капітальне будівництво, переформатування нашої техніки і так далі, і так далі. Але я ще раз наголошую, що ми готові працювати в такому режимі і надалі, розуміючи ситуацію, яка є. Окрім теоретичної частини семінару, планується і практична – виїзд безпосередньо у лісомисливські господарства для кращого ознайомлення з роботою державних підприємств. Рятувальники попереджають про погіршення погоди на Закарпатті. Насуваються грози. Як повідомляють в управлінні ДСНС України в Закарпатській області, посилаючись на Закарпатський центр з гідрометеорології, 31 травня у Закарпатській області очікуються грози, обіцяють навіть град. Шквали вітру досягатимуть 15-20 метрів на секунду. У інтернет-мережі з'явилося унікальне відео про те, як косять поле маків під Ужгородом. Нагадаю, дивовижна макова долина приваблювала сотні туристів, але вчора її почали активно косити. Закарпатці масово робили селфі, доки поле ще не скосили. Карпатські трави – запорука здоров'я. Принаймні, так вважали наші пращури. Сучасне покоління менше уваги приділяє природнім лікарським засобам, надаючи перевагу хімічним лікам. Втім, і сьогодні залишається категорія закарпатців, які збирають лікарські рослини у горах та застосовують їх для профілактики різних захворювань.
від яких недуг захищають карпатські дари лісу, знає Ірина Ковальчук. Лікарські рослини в Карпатах можна збирати цілий рік у будь-яку пору. Зимою – це кора та коріння, починаючи з ранньої весни та до пізньої осені – це квіти та трави. Квітучі рослини заготовляють у горах наприкінці травня. Так люди, які мешкають у самому серці Карпат, в урочищі Занівка, що трохи вище села Чумалево на Тячівщині, знаються на цьому. В основному, коли починається цвітіння, чебрець збираємо, акацію, бузину. В общем, все цветы, которые цветут, мы практически все собираем. Ну, естественно, в основном мы либо компрессы делаем, ну, а в основном это чай, конечно же. Чай для нас, чай для гостей, потому что это очень вкусно, это очень полезно. Вот. А, почки березовые забыла, это же вообще прелесть. Казалось бы, почка березовая, ничего особенного на ней, ну, просто почка. А аромат от нее, как от цветов. Чебрець, акація, вже, в принципі, відходить, маті мачиха, це листя брусник. Це червона ягода, яка росте в високополонених або є частково тут у нас. Сосна лісова або сосна звичайна, як називається, так заготовиться смола, заготовлену почку вже трошки пізно в даному регіоні. Варто додати, якщо не встигли зібрати необхідні лікарські рослини, то можна піднятися трохи вище в гори, де тільки починається сприятливий період заготівлі. Завдячуючи цьому, можемо наздогнати ті трави, які ми не встигли зібрати. Наразі зібрані трави сушать у такій саморобній сушарці. Вони дуже гарячі. З 35-40 градусів для кожної трави або квітів різна температура. Якщо це квіти, якщо багато ефірних масел, то краще 35-40 температурний режим. Ну, звісно, це по відчуттям, ніхто ми не заміряє якимось спеціальним приладом. Зараз у нас сушаться можжевельник, молоді пагони. У літні місяці, починаючи з червня, збиратимуть полинь гірку, листя берези для банних віників, далі аж до вересня – лишайник, пилок якого вважається природним антисептиком для відкритих ран, та ісландський мох, який дуже гарно допомагає для виведення мокротиння та очищення легенів. Із серпня заготовляють червону та чорноплідну горобину, багатий вітаміном В і ван-чай. Майже всі медоноси пригодні в нас до лікування, для профілактики. Ну, переважно це все краще, щоб була профілактика, тобто вже не в процесі. Можна лікуватися, звісно, але краще, щоб це було профілактично, щоб ці мікроелементи, які нам дані, в принципі, Богом, небом, землею, щоб ми їх використовували як ліки, як профілактичні засоби. Бо, в принципі, в нашому організмі в тілі все є, щоб головне не мішати. Якщо можемо допомогти, але не мішати, щоб організм сам себе виліковував. Але варто й озброїтися знаннями про лікарські трави, аби не потрапити у халепу і не помилитися. Адже у природі багато рослин-двійників. Також важливий і час збору. Енергетика передається людині, вібрації нашого тіла передаються людині. Тобто дуже важливо, щоб людина була в доброму дусі, тому самим збирайте траву, приїжджайте чи в себе вдома збирайте. Збирайте в доброму дусі, збирайте, користуйтеся тим, що маєте. Скажімо так, не переплачуйте за те, що за якесь плацебо. Жодна таблетка вас не вилікує так, як траву. Просто травами краще робити профілактику. Одним словом, збирати у наших горах є що. Та й процес може бути цікавим та корисним. Адже самі Карпати сприяють єднанню людини і природи. Головне – бажання та прихильність здорового способу життя. Показали образ особливої жінки. У Виноградові відкрили виставку під назвою «Богородиця». Створювали експозицію 55 митців Карпатського регіону. Тож, як побачили автори робіт, святу Діву Марію дивіться у сюжеті. Образ жінки – матері захисниці. Хоч кожна робота не схожа на іншу, об'єднує їх спільна ідея. Виставка називається «Богородиця» Болдогасоні. Приїхала із Будапешта. Вона такий виставковий тур проходить вже на більше 2 років. По регіону, це Євро-Закарпатський регіон, побувала вже у Словакії, в Чехії, в Угорщині, в Румунії. Найближчі такі держави по галереям вона проходить вже 2 роки. 55 авторів, серед яких як закарпатські, так і зарубіжні, намагались по-своєму передати образ найголовнішої – жінок. Живопис, графіка, скульптура, гобелен – всі роботи тут різножанрові. Та найцікавіше те, що виконували їх не лише художники, а архітектори та навіть музиканти. Роботи несуть певну символіку. Також у більшості творів поєднані історичні події та сьогодення. Є роботи, які відмічаються, мають якийсь загальний зміст, а є от художники, які поєднують, наприклад, ці роботи, от частинка йде з біблійної, якогось сюжету. І обов'язково одна частинка от уже сюжет із нашого життя. І настільки от поєднано і передається
знову ж таки якийсь зв'язок того, що вже відбулося в минулому і що вже йде і прогнозується нам наперед. В кожній роботі відчувається глибокий філософський та сакральний підтекст. Вони змушують фантазувати та розмірковувати, шукаючи розгадки таємниць Всесвіту. Якби показує наш стан України, жовтий і голубий, то не знаю, мабуть, це специфічно для нас лише. Я так прокоментувала цю роботу. А взагалі це стосується нашого якогось чи буденного життя, чи навіть духовного шивання не тільки якоїсь плащаниці чи якогось одягу, шивання нашого життя. Якогось життя такого, де ми перебуваємо тут, і того, де ми можемо перебувати духовно. Триватиме тематична виставка до 14 червня. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Реабілітація незрячих, допомога людям з вадами зору, пам'ятник героям, вшанувати подвиг. Сезон стартує, літній відпочинок. На цьому наш випуск завершений. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. Побачимось на цьому ж каналі.